Зупинили водія за порушення правил дорожнього руху, а разом з тим виявили крадений мотоцикл. Інцидент трапився в селі Суховерхів. Під час перевірки документів у Керманича поліцейські встановили – мотоцикл розшукує Інтерпол. Окрім того, охоронці правопорядку виявили у водія двоколісного ZIP-пакет із наркотичними речовинами. Огляд на сп'яніння 21-річного хлопця виявився позитивним. Наразі слідчі встановлюють всі обставини події.